то безробітні за Польщі теж так йшли, і сніжада направляла до хати. І ти маєш переночувати. Він у тебе має переночувати, і ти маєш дати йому їсти. Що ти там маєш? Навіщо мама якомусь так зварила? Ти каже, ой, не гнівайтеся, бо каже, може, я щось не таке нефайне зварила. А він каже, жіночко, смак це не смак, кобикішка, як тімак. Та й таке, таке то було.